Якість замість кількості. Американський Мінфін повідомляє, найближчими тижнями і місяцями зосередиться на протидії Росії у її спробах обійти західні санкції. Профільний заступник міністра, який відповідає за санкційну політику, навіть запросив на зустріч велику групу провідних американських економістів та експертів із зовнішньої політики, попросивши допомогти знайти слабкі місця, обхідні шляхи, які може використовувати Москва. І обіцяє за підсумками цього аналізу вдарити по посередниках і постачальниках з третіх країн, які навмисно або навіть несвідомо допомагають Росії поповнювати запаси і матеріально-технічну базу. Як це може працювати, Мінфін продемонстрував вже зараз, коли запровадив експортні обмеження щодо 6 великих китайських компаній. Будь-які постачальники по всьому світу не зможуть направляти цим фірмам американські товари та технології без отримання спеціальної ліцензії, заявки на яку відхилятимуть. Для цього китайського бізнесу це величезна втрата. Так, цей конкретний крок не пов'язаний з війною на українському фронті. Покарали компанії, які пов'язані з китайською армією і займаються виробництвом аеростатів, один з яких залетів на американську територію. Але те, що пресі кажуть не під запис, що це прозорий натяк, як працюватимуть вторинні санкції, якщо хтось спробує допомагати Росії поставками військового обладнання чи чіпів для виробництва ракет. Більше того, американські чиновники з команди Мінфіна та Мін'юсту зараз закріплені за різними країнами світу і мають у взаємодії з ними координувати, щоб Москва не могла обходити рестрикції. Свіжий приклад – заступниця міністра фінансів Елізабет Розенберг просто зараз у Лондоні і координує з британським урядом нові санкції і забезпечення контролю тих, що вже запроваджували. Отже, пріоритети змінюються, і експерти проходитимуться по всім обмежувальним заходам, як щодо російських бізнесменів, урядовців, так і проти Російської Федерації, щоб перевірити, чи вони ефективні, чи їх не обійшли. Ну і в разі необхідності будуть їх коригувати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.